Пусти кочу весело. А як ви можете пустити, не пустити? Ви спорта. А я не дуже хазяїн села. Да, ви хазяїн. Ти перевели десь по землі, ти хоч землю носить. Ніхуя не робити, розумієш? Я бачу. Я це знаю, ти хоч розумієш. Що ти безшановний? Що ти шановний? Що ти шановний? Ти не хочеш трактора, ти можеш їй допомагати. Ти не тільки зробиш мене. Що ти зробиш? У мене є свої трактора, є комбайни, що ви хочете? Ну дороби свій комбайн на самому гарантію. Якщо пашкується, то вже сам зібрається. Не будеш ти в бою, клубі не будуть збори, Віталій, не будуть куди збори. Не будуть, я на полі клуба. Будуть, то будуть на вулиці, нічого страшного, будуть. Хай будуть на вулиці, пожалуйста. Будуть, але клуби поясняться, чи вони відкрили, от і все. Не лякай мене, я б вітав ще, не лякай мене. Не лякай мене, ти з потішка, сука, ти прийшов, ти не прийшов, ти з потішка підходив, ти пішов до жовтої і перестав на стінську. Правильно, але що, хазяїв землі чи що? Вас треба стріляти нахуй! Ти за 6 тисяч російська, будь ласка, даже! Уже я документи зі оформлю! Громада хоче зібрати! Громада хоче послухати, що я... Громада не хоче послухати вас, бо ви купите світом! Ви кажете те, що не треба, блядь! Так як ви одразу дали мої хлопці, я дам землю, якщо буде брати... А ви що таки, ви власник тої землі чи люди, власник? Ви мені скажіть, будь ласка! Вертаєш Макарівку. А твоя різниця? Ні. Цим, що брали за мною, наша доплатила, ці, що забрали гроші. Ні, грошей, ні, зерна не дали. Ця земля стоїть набагато дорожче. Значить, ми прописали, і це нормальна ціна, це 13700 на сьогоднішній день. Ваш пай ми пропонуємо. Ідея нашого підприємства – створювати робочі місця, вкладати сюди, будувати елеватори, щоб накопичувати вашу сільську раду. Кожен питає, а тільки гроші, все, не пойду, бо пшениці не дає. Не дає пшениці, все. Я говорю, ні, а пшеницю ми теж даємо. Як даєш? Ну даю, все, щось не то. Даю на ваше село 3 тонни 700 кілограм нормального зерна. Нормального, не фураж якийсь 15% з тонни. Втрачаєте нормального зерна. Зараз купую новий трактор. Кейс. Весною купуємо сюди, на цей регіон. Беремо на роботу Мікуліча Олега Анатолійовича. Я завжди люблю людей, коли до мене йдуть. Я до них йду з відкритою душою. Нікого я перший не задіваю. Ну я ненавижу, коли проти мене складають якісь наклепи. Придумують. Дзвонять в телефон, погрожують застрелити. В мене хватає будораж. Вибачте, але будораж. І я копнув кожну, провірив ділянку. Я не беру. Ми ще розберемося за технологічні дороги, хто скільки платить. Скільки за невитрибоку хто платить, ця земля, яка спадщина. І потім людей шантажують. Якщо ви 19 тисяч хочете отримати, 16, там 15, підписуйте з нами. Хоча ми 20 років використовували вашу землю. 13, почти 14 гектарів. Сінокіс. Находимо. Безкоштовно обробляється. Бачите, це зі спутника. Зі спутника ці дані. Чого воно обробляється? Кому йдуть прибутки? Хорошо, давайте далі. Ділянка номер 2. 12 гектарів. Пасовище. Вот, щоб побачили, щоб всі бачили. От пасовище. Сорієнтую вас. Село. От це вище. Ви, по суті, місцеві повинні знати це. От, пасовищ, оцей кусочок обробляється не за. Дивіться, як зорено хорошо. Ще хороша земля, мабуть. Ділянка номер 3. 12 гектарів, теж пасовище. От оцей весь кусок. Залазить, да. Ділянка номер 4. 14 гектарів сінокіс. От, щоб ви розуміли, на аукціоні за гектар платять від 3 до 5 тисяч іде змагання. Хто більше дав, той орендує. Пасовище потім міняється офіційно це на реллю і нормально проводиться. Я не кажу, я виграю. Виграє сільний центр, дай Боже. Але ці кошти від цих пасовищ підуть в сільську раду. Припустимо, 80 гектарів беремо по 5 тисяч. Сидимо, бодаємося, 5 фірм. Бодаємося, виграє сільний центр. 5 тисяч гривень за гектар, умножаємо на 80. Це скільки в бюджет поотримає сільська рада? Шановні, скільки отримує? 400 тисяч. 400 тисяч не треба щось, якось стовпа поставити? Зерно дали. Вам і нам. 60% людей, пенсіонерів, за мене не треба, вони отримали гроші, кошти. Але
Ці люди, які отримали зерно, вони пішли в вигоді, їм хорошо. А ці, що отримали гроші, що їм дали, скажіть? Ще ж. І от ви мені скажіть, це не тільки отут, і в Сигналі, і в Піковцях, і в Махаринців, у кожному селі. І хай мені дадуть відповідь і заперечать, що це не так. Чому це зроблено? А зроблено то, щоб не давати податки. Я теж Ігорю Юрійовичу казав той раз, коли ми зустрічались. В мене немає договору, дружини, мова на руках. Мені не дають. Коли почали перевіряти, оказується, мій договор не оформлений до кінця. Чому, питається? Да, я підписав з ними, я не боюсь, буде там суд, буде там що, будемо ці всі питання рішати. І от до мене приходять сигнальські люди, вони мене всі прекрасно знають, учора. Федір Антонович, а це, може вони скуповують цю землю, може так. Кажу, ну доберіть, читайте договір, ось він договір, я наліцо, підписаний. І написаний, все там ясно розказано. Ходила, шукала по селах цю землю, щоб дитині дали, а тут цю віда. Він зараз всі знаєте, не знаєте, сидить там, воює, так? О, 2 гектари землі нема. Оказується, на цій бумазі, що є земля. Мені колись сільмагу давали, я 1.5 року обробляла цю землю, так? Нема. Пішла забрати договір, договір узнати в Махаринці. Дитину треба було провести, взяти документи. Прийшла в сільську раду, кажуть, що немає секретарші цієї. Мені махаринецькі жінки кажуть, ідіть додому, вона вдома, вона більше вдома сидить, чим на роботі. Іде Ігор Ігорович, каже до мене, а що це ви тут ходите, а що це ви тут забули? Хрещусь, божуся, дітьми, внуками. Я кажу, я прийшла по документі ці, прийшла забрати договір подивитись. Секретарша сказала, що буде 4 часа, а він каже, її нема, вона поїхала в Андрушки. Куди йти, до кого? Ще раз їхати. Сахар, хай приїде сама, получить сахару, 5 кілограм сахару хай получить. Кажу, хай п'є чай, не буду забирати. Ну люди мені получили все, все. А? Я отходжу в сторону, а він мені суне пальці в очі, отакого буду казати, суне пальці мені в очі. Ти брехуха, ти обманула. Ти на мене телевідіння поставила, ти мене опозорила. Я кажу, ви мені не тикайте, мені 60 років. А вам скільки років? Головна сила вашого села – це ви. Головний ресурс – це люди. Ми маємо 5 фірм стояти на колінах перед вами. І перед вами стояти на мостику, на шпагаті. І хто лучше шпагат зробить, і то, до того ви підете. Щоб у вас був вибір, а не так. Ці податки, все-все залишається у вас. У вас, а не йдуть кудись на Київ. І будемо розбудовувати, будемо привлекати якісь інвесторів, не тільки ми, треба іще щось сюди, якісь підприємці, якісь сушарки, якісь елеватори. Тут превосходний край, залізнична дорога. Таке питання. Так. От якщо схочу дати я вам пай свій, так. А в мене заключений договір із Сігнет-центром. Так, всіх на карандаш беремо і працюємо в цьому смислі дуже хорошо. Є практика, знаємо розривати. Найшли ці окна в цій фірмі, де можна розривати. І ще, хай, ну, і ще хай тільки подачі, якщо ви, якщо буде, ви хочете, якщо люди будуть згодні. Да. І ще таке, да. Якщо, от, наприклад, в мене не оформлена хата, документи на хату не зроблені. У мене своя фірма, яка займається земельна. Я вам даю свою людину, і він вам допомагає оформляти. Ми на місці, індивідуальний підхід до кожного пайовика. Це тяжко повірити, але це є, буде. Буде 100%. 15 гектар в мене тут є. І ніхто вже їх в мене на ближайших 7 років не забере. Дякую вам, що ви прийшли.